Мистецтво поза політикою. Так, у своє виправдання кажуть артисти, зокрема ті, через яких розгорівся скандал навколо Євробачення, коли у прямих ефірах не можуть визначитися, чий же Крим, або несуть інші нісенітниці. Своєю чергою політики, особливо ті, хто зазіхнув на крісло президента, мали б навпаки бути готовими підтримувати українську позицію та не нести маячню. Але тут щось пішло не так. Хто з кандидатів провалив тест на державу? Дивимось просто зараз. Це кадри інтерв'ю Володимира Зеленського для BBC. Україна має дуже серйозні проблеми. Yes. З конфліктом на Сході. Yes. З Росією. Yes. А економіка переживає труднощі. Yes. Зеленський чи то відверто не розуміє, що саме англійською говорить йому журналіст, чи це все дійсно викликає у нього захоплення. Тест на дипломата комік провалив, на відміну від його персонажа Голобородька. А от журналістка Юлія Литвиненко, яка також зібралася у президенти, привласнила російську мову. Нічого російського, я не можу зрозуміти. Ви насправді, я говорю не на російському, а на восточноукраїнському. На цьому не зупинилась. Ты понимаешь, если бы мы не превратили крымско-татарское население в просто такой декоративный элемент, да, то, наверное, бы были люди, которые бы встали и защищали бы Крым. И с переселенцами також розібралась, запропонувала гетто. Крымская автономная республика и Донецкая автономная республика. Яка Донецкая автономная республика? Ну, я имею в виду переселенцы, которые уехали, мы могли, они рассредоточились повсюду, и их проблему тоже никто не решил. Хотя мы могли в рамках, как Припять в свое время создавалась. Тем часом Илья Кива, який на початку війни розповідав про те, що з автоматом у руках захищав державу та що треба йти і знищувати ворога, почав світитися на каналах Кремля. Та й у лавах соціалістичної партії риторику змінив на подібну куму Путіну – Медведчуку. Каже, нас розділили мовою, вірою і культурою. Ну і згадує про мир за будь-яку ціну. Я вважаю, що ми повинні змінити в першу чергу себе і захотіти цього міра. І от частина цього процесу – це уступки. Понимаете, компромиссы. Я искренне сейчас это говорю. Ну і тест на Крим на теледебатах не пройшов відомий проросійськими висловлюваннями Євгеній Мураєв. До того ж, двічі лише в ефірі одного з каналів, що сам підкреслив. Ви сказали, що я сказав, що українські кораблі вошли в територіальні води Росії. Я хочу сказати, що ви були неточні. Я сказав на прошлой передачі, що я допускаю таку можливість. Тобто можливість того, що нейтральні води російські, як і анексований Крим. Такі неоднозначні заяви маємо від людей, які хочуть керувати країною. Новини, правда, тут.